Під час навчання можна засвоїти й історичні уроки, зокрема про становлення і розвиток української армії. У Запоріжжі до Дня Збройних Сил України презентували виставку «Воїни. Історія українського війська». Завдяки реконструйованим фотопортретам можна зазирнути в минуле та дізнатись, якими були українські воїни у різні історичні епохи. Про шлях формування нашої армії детальніше знає військово-історична Анастасія Тацій. Шлях від князівського дружинника через реєстрове козацтво і до сучасної армії Збройних сил України. У Запоріжжі з нагоди Дня Збройних сил України відкрилась виставка, присвячена історії формування українського війська від часів Київської Русі і до сьогодення. Проект «Воїни. Історія українського війська» – це 20 ілюстрацій, що дають можливість зазирнути в минуле та подивитись, якими були однострої та зброя українських воїнів у різні епохи. Кожну світлину супроводжує інформація про тип військових організацій, численність і озброєння військ, методи воєнного мистецтва та найвизначніші битви. Тут Інститутом національної пам'яті створено з допомогою реконструкторів отакі образи своєрідної військової моди, за якою стоїть завжди війна і мужність або зрада. Тобто все, що пов'язано з війною. І от від часів Київської Русі і до сьогоднішнього дня ми можемо на цій виставці побачити, як виглядали ті, хто завжди мужньо і зброєю в руках, часто жертвуючи життя, захищали українську землю. Подивитись на експозицію прийшли і ветерани АТО. Ми маємо знати свою історію, ми маємо виховувати національно-патріотичне виховання у дітей. І, як ви сказали вірно, це не тільки у дітей, але і поясняти, розказувати, доводити факти історичні, які на протязі всього існування нашої держави. Ознайомитися з виставкою «Воїни. Історія українського війська» можна з дотриманням карантинних обмежень в обласному краєзнавчому музеї у місті Запоріжжя. Для відвідувачів вона буде доступною протягом 2 місяців.